Привіт, друзі! Новий рік – це пора чудес та подарунків. Ми з чарівним дідусем вже готуємо все для вас. Цьогоріч у міському палаці культури, незважаючи на карантинні обмеження, таки вирішили створити дітлахам казковий настрій і подарувати шматочок свята. Для малечі тут підготували сюрпризи. На жаль, цьогоріч ми не можемо провести веселі ранки для дітей, показати казку, але все ж таки ми хочемо, щоб діти продовжували вірити в новорічні дива. І тому цього року в міському палаці культури можна надіслати дідусю лист онлайн і отримати відповідь на листа. Аби святкування були безпечними, казковий дідусь переключився в цьому році на електронну пошту і готовий вітати онлайн та в конверті. Лист зимовому чарівникові написати і надіслати легко. Потрібно зайти на сайт міського палацу культури, клікнути кнопку «Відправити» і заповнити відповідну форму, а потім знову натиснути кнопку «Відправити» і чекати на вітальну листівку-відповідь. Ця послуга абсолютно безкоштовна. Вже за декілька днів на вашу електронну скриньку ви отримаєте привітання від мене та дідуся. Надіслати лист дідусеві можна і в письмовій формі. Для цього у його казковій хатинці, що розмістилася на першому поверсі у холі Палацу культури, лежать спеціальні святкові бланки. Будь-хто з чернігівців може завітати до резиденції і написати лист побажання. Залишити його потрібно там же. Дідусі обов'язково його передадуть. Без уваги чарівника не залишиться жодна дитина. Батьки від такої ініціативи у захваті. Чернігівка Марія з донькою Яною пишуть онлайн-листа дідусю вперше. Узнали о такой услуге в городском палате культуры, что можно написать письмо Деду Морозу. Впервые это делаем в электронном виде. Очень здорово. С нетерпением будем ждать ответ. Яна написала все свои желания. Будем верить. Сказку. Маленька Яна вже з нетерпінням чекає відповіді. Вірить, що всі найпотаємніші бажання чарівник здійснить. Хочу, щоб під ёлку мені Дід Мороз подарив косметику і ігрушечний кактус. Я об этом написала письмо. Крім вітальних листів, підготували у міському палаці культури для маленьких мешканців Чернігова і конкурс малюнків. Аби взяти у ньому участь, потрібно намалювати своє новорічне місто для дідуся Мороза. Роботи треба відправляти на електронну скриньку, яку ви бачите на екрані, до 24 грудня включно. Можна й принести їх особисто до міського палацу культури і залишити в резиденції дідуся. Переможців визначать під новий рік. Кращі роботи отримають подарунки.